ніхто нічого не зрозумів. Так, біля банкоматів з'явилися черги, у продуктових магазинах почалася паніка, люди почали скупляти все на світі. І це нагадувало оту саму карантинну паніку, коли тільки з'явилася пандемія, і коли люди зрозуміли, що вона увійшла в їхнє життя. Маріуполь хоч вважається невеликим містом, але воно розташоване на двох берегах – на правому і на лівому. І лівий берег, особливо селище Східне, обстріли почали відчувати відразу. Гради, артобстріли, там почалися влучання у будинки цивільних, у школи, у садочки, у пологові будинки. Буквально на першому тижні війни вимкнули електропостачання, тому що була розбомблена електростанція, яка живила місто. Також зникло водопостачання, навмисне вимкнули газ, тому що були дуже великі пошкодження газогону і боялися, що десь він може здетонувати. І місто повернулося до реально кам'яного віку, тому що не було можливості ані нагріти воду, а не отримати воду. І люди почали брати її з природних джерел, з якихось колодязів. Березень був дуже холодний, інколи до мінус 9, мінус 12 градусів. А у домівках повилітали вікна, поруйнувалися стелі, люди жили у підвалах. Пам'ятаєте стрічки про постапокаліптичне майбутнє, про покинуті міста, які вже починає захоплювати природа? Ось так зараз виглядає Маріуполь. З офіційними даними, близько 80% будинків і об'єктів інфраструктури зруйновано. Але я не знаю, де знаходяться інші 20, тому що я їх не бачила. Я не бачила жодного вцілілого будинку, жодного вцілілого вікна, тому що все було зруйновано або вибухами, або вибуховою хвилею. Всі перші поверхи, де знаходилися магазини, аптеки, все інше, воно було розграбоване, тому що 3 тижні до міста не міг в'їхати гуманітарний конвой, і він не може в'їхати досі. Тобто я розумію цих людей, їм треба було щось їсти. На вулицях майже немає людей, вони гуртуються біля вогнищ, тому що всі готують на вогнищі. І можна побачити дуже багато людей з баклажками, які йдуть у пошуках води. Вони пересуваються по під стінами будинків, тому що так безпечніше. Майже немає автівок. Я казала, що відбуваються вуличні бої, тобто можна побачити на вулицях важку техніку, можна побачити танки, озброєних людей без знаків, які визначають їхню приналежність тій чи іншій армії, тому підходити до озброєного військового небезпечно. Я працювала у Маріупольському волонтерському центрі. У нас був супутниковий зв'язок і супутникова тарілка, тому ми дивилися єдиний український марафон і розуміли, що відбувається в Україні. Ми вирішили вивести більшу частину нашого волонтерського центру, коли почалися вуличні бої у центрі міста. Частина людей лишилася, і вони сказали, що наступного дня, після того, як я поїхала, наш центр був обстріляний і він згорів. 16 березня разом з водієм ми виїхали легковою автівкою і вирішили взяти людей, яких зустрінемо по дорозі. Ми йшли в ешелоні зеленим коридором, так само, як і всі інші машини. В районі міста Токмак ми пройшли один блокпост і поїхали до іншого, який був приблизно у 2 кілометрах. Він був під синьо-червоним прапором, так званою ДНР. Людина, яка була на блокпості, дала 2 черги з автомата по нашій автівці. Перша черга прийшлася на передні дверцята, я сиділа попереду, куля прийшла над моєю головою і вийшла над головою водія. Він отримав кілька уламків в око, його було прооперовано у Дніпровському військовому шпиталі, зараз йому нічого не загрожує, він не втратить око. А друга черга припала на задні дверцята, і дівчинка, яка сиділа позаду, отримала важку травму. Зараз вона знаходиться у Запорізькому шпиталі, стабільно важка. Перший український блокпост я побачила на під'їздах до Запоріжжя. Над ним був жовто-блакитний український прапор. Ми йшли у колоні з автівок, і до блокпосту лишалося приблизно 800 метрів. Я вийшла з автівки, щоб пішки підійти до нього і пересвідчитися, що там стоять наші хлопці.